Ні для кого не секрет, що російські вояки так званої «Второї армії міра» люблять зловживати алкоголем. І те ж саме відбувається на позиціях, з яких вони ведуть вогонь по українським захисникам. Так днями п'янючий чмобік розстріляв своїх братів по службі. Відповідні відео масово ширяться у проросійських телеграм-каналах. Як інформують Росзмі, тувинець під час застілля посварився зі своїми сослуживцями, взяв автомат і, не думаючи, розстріляв їх прямо в голову. Видовище, словом, не для людей зі слабкою психікою. Ти дві житті згубив, не підходи. Да, понимаю. Не підходи, говорю. Я все розумію, Соломон, поэтому ти ще живой. Тебя свої же чуть не пристрелили. Як все сталося, досі п'яний чмобік пояснює таке. Сам подошел, сказал, что вот так вот получилось. Как получилось? Ты две жизни загубил. Час назад. Ну еба, прыгай. С ножом. Слышишь? Один или второй? О, это, гуляк. А потом второй гуляк просто на позицию обратно. И что это? И что, надо в бошки им стрелять с автомата? Не в бошки. А почему? Вочевидь, усе це сталося на одній з позицій окупантів, звідки вони ведуть війну проти України. Ймовірно, це могло статись і на тимчасово окупованій території.